Вітаю шановних телеглядачів каналу CHV-TV. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм під такою загальною назвою «Велике журі». І сьогодні ми плануємо обговорити в нашій невеличкій затишній такій компанії експертів тему місцевих виборів. І саме місцевих виборів, які відбулися в Чернівцях, на Буковині. І більше часу присвятити саме виборам міського голови, Чернівецького міського голови. Хоча ми не будемо обмежувати тематику, наші гості можуть поділитися своїми враженнями і про вибори депутатів місцевої ради і депутатів обласної ради. Але я повторюю, ми все ж таки присвятимо більшу частину нашої програми обговоренню результатів виборів Чернівецького міського голови. Хочу представити наших сьогоднішніх гостей, співрозмовників. Віктор Довганич, блогер, політичний оглядач, екс-депутат Чернівецької обласної ради, громадський активіст, людина, яка завжди є небайдужою і доволі різко і правдиво висловлюється з приводу всіх наших і місцевих проблем, і загальнонаціональних. Я сподіваюся, що, Віктор, ви сьогодні теж будете, як завжди, гострим, щирим і розкажете своє бачення тих процесів місцевих виборів, які у нас відбулися. Всю правду. Всю правду. Олексій Кандюк. Наш другий співрозмовник, кандидат політичних наук, доцент кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету, політолог. Я навіть вивчив тему вашої дисертації. Проблеми євроатлантичних відносин, а далі дуже якась розумна, в якомусь парадигмальному полі американського неоконсерватизму. Да. Але не дивлячись на те, що ви, ваші наукові інтереси, скоріше за все, пов'язані з зовнішньою політикою, ми вас знаємо, всі вас знають, як людину, яка теж часто висловлюється і пише на наші внутрішні теми, тому я сподіваюся, що наша розмова буде і цікавою, і щирою, і відвертою, і, можливо, гострою. Щоб задати, як то кажуть, для початку якусь тему, я хотів би, я думаю, що ми безумовно ще поговоримо і проаналізуємо, і те, що зараз може відбутися в наших місцевих політичних, так можна сказати, в лапках процесах, дамо прогнози, але я запропонував би вам повернутися трошки назад до початку цієї виборчої кампанії і, скажімо так, поділитися вашими враженнями, чи вірніше дати оцінку саме передвиборчій кампанії окремих, чи, якщо хочете, ключових кандидатів на пост Чернівецького міського голови. Тобто, скажімо так, чи були ці кампанії для вас якимось відкриттям? Чи все було доволі так академічно? Щось вас приємно вразило чи неприємно вразило? Як спрацювали команди кандидатів? Що ви можете сказати, з чим вони, ці кандидати, йшли до народу? Можна так сказати, який проєкт міста Чернівці, проєкт розвитку міста Чернівці вони пропонували виборцям, чи може нічого не пропонували? Тобто оцініть, будь ласка, спочатку саме перебіг передвиборчої кампанії. Поки що без якихось прогнозів, що буде далі. Як це було? Вірніше, як воно було? Віктор, з вас почнемо. Добре, я скажу вам, що ця кампанія, яка була, вона була характерною з точки зору того, що всі кандидати
взяли приклад з нашого довготривалого мера Миколи Федорука. Що я маю на увазі? Він ніколи не представляв ніякої партії. Він вважав, що він з партії чернівчан, і тому, будучи впевненим в собі і впевненим в своїх діях, впевнений в підтримці, він працював комплексно то на пенсіонерів, то на ветеранів Великої Вітчизняної війни. У нього були такі реперні точки, на які він працював. І ця категорія людей завжди його підтримувала, і таким чином він перемагав. Зараз вони недооцінили, скоріше всього, дооцінили, що потрібно було підтримуватись якимись політичними силами, тому що закон був прописаний так, що потрібно було, щоб політична сила висувала або самовисуванці. Угу. І характерною рисою перед виборами і перед висуваннями реєстрацією кандидатів на міського голову Чернівецького було те, що основні гравці шукали ніші, де їм приткнутися. Ну, ми пам'ятаємо той штрих, коли Кобевко написав, що СНЧК висуває Самопоміч. Хоча він ще не домовився, це був шлях на упередження, щоб заставити Самопоміч підтримати. Ну, ви розумієте, що СНЧК самовисуванець і СНЧК висуває Самопоміч, це два різних СНЧК. Наскільки мені відомо, потім СНЧК звернувся вже після того, як Самопомічу не вийшло, до громадянської позиції Гриценка. І теж, ви розумієте, це сила потужна, і якби його вона підтримала і висунула на мер, це теж було. Ну, наш земляк там Василь Філіпчук, пам'ятаєте, речник МЗС, він категорично був проти цього, і теж не вийшло, щоб Михайла висунула сила. І тому він пішов як самовисуванець, а це вже просто змазало всю його виборчу кампанію і так далі. Точно такі ж питання були і у інших. Наприклад, ми візьмемо Кушнірика. Ми знаємо, що він господарник, він працював, його Майдан призначив виконуючим обов'язки мера. Тому він мав за собою дуже шикарні тили, підтримку Майдана, в тяжкі революційні хвилини він справився, утримав ситуацію і так далі, і так далі. Це все було для нього позитивно. Ну, він вийшов самовисуванцем, знову не було ніякої підтримки, не було розкрученості, видно було, що не було грошей на компанію. Це дуже характерно. Я вважаю, що на сьогоднішній день гроші були витрачені на компанію, не витрачались. Хоча, я завжди дивувався, навіщо реклама, хто ту рекламу дивиться, але мені всі передові рекламодавці говорили, що якщо б реклама не грала ніякої ролі, там зубної пасти чи ще щось, її б ніколи не давали. Що є такі, значить, іслідування, які говорять, що вона відіграє велику роль. Ну, так і тут, що якщо реклама на політичну, вона б грала, не дарма зараз же пропонують прийняти закон, який би забороняв рекламу політичну. Ви знаєте, деякі пишуть? І щоб партії фінансували з бюджету. Тоді не буде олігархів, вплив, щоб знизити і так далі. Тому Кушнірик, якби в нього була достатньо реклама, багато ефірів, він теж би міг зіграти якусь роль. Ну і ясна річ, що інтригу тримали до останнього. Ви ж знаєте, що в останню секунду дозволеного часу була висунута пані Якимчук від блока Петра Порошенка. Це бомба була, здавалося би. Але саме це зіграло злу роль. Оце висування в останню секунду. Треба було завчасно висунутись, вчасно провести всю підготовку і так далі. Можливо, це теж би дало якийсь результат. Оце довиборча ситуація була така. Кандидати шукали свої ніші коло партій. В останню секунду висування Якимчук. Ну, все, остальні там висувалися незрозуміло чому. Ні, ну зрозуміло чому. Пан Юдіцький, Ігор Жижиян, і, ну, дуже відомі фігури. Але впізнаваємі. Але я вже на своєму особистому досвіді знаю, що впізнаваємість у мене була 30-40%. Але результат був 1-2. У них і того менше. Ну, але ви нічого не сказали про двох головних. А ми будемо вже говорити, що буде далі. Щоб ми, ясно, що ті два головних, вони собі пішли по плану, все як і планувалось. Але чому не було конкуренції до них? От саме тому. Тому що і Синичак, і Кушнірик, я вважаю, могли скласти, і Якимчук, ясна річ. Ну і Поршага, ну ви розумієте, упасти один раз на Богдана Хмельницького, це ж не виборча кампанія. Ну так, але ви згадали про ту ж, наприклад, Самопоміч.
Самопоміч когось на міського голову, ну ось ви кажете, вони, ну, вона нікого не підтримувала. Вона не висунула, не підтримувала? Не висунула і не підтримувала. Я вам скажу чому. Да, це Самопоміч, вона сама странна з наших партій. Вона взагалі не зрозуміла. Ви знаєте, як в цьому фільмі «Місто встречі змінити нельзя». Так. Коли так довірительно Жиглов бесідує з Кирпичом і каже, а от Фокс, він хто? По масці. А той каже, та ти знаєш, я що-то не можу зрозуміти, вроді із блатних чи ні. Правильно. Так і оце з Самопомічу, я взагалі не зрозуміла, вона до красивих чи до розумних. Вони немає ні структури, ні керівництва, ні вертикалі. Вони так якось не зрозуміли. Там нема з ким, невідомо, з ким там можна домовлятися. Невідомо, хто там впливає на прийняття рішень. Невідомо взагалі, які принципи формування, які в них взагалі деталі. Тому Самопоміч, може, за рахунок того інкогніто і результат є, що щось люди не до кінця розуміють і, може, тому за них голосують. Але далі буде видно. У нас на попередній програмі, ну, ще до другого туру, виборів міського голови, і ми більше говорили там з попередніми гостями про вибори до міської ради і до обласної. Був Георгій Мазурашу, і він, ну, ділячись своїми враженнями, він розповідав, що він їздив, і не тільки він, а він їздив в Київ, у них були співбесіди, тобто... З ким? З вищим керівництвом. Ну, не називав хто. Ні, чому? Називав там. Ну, а хто ці люди? Ми навіть не запам'ятали їх. От що це за керівники партії, які мене... Ми знаємо, Самопоміч – це Садовий, все. Ну, як він впливає на процеси, взагалі не зрозуміло. Яким чином він керує Самопомічу? Партію. Це є обласна організація, є голова партії, є бюро і так далі. У нас є з часів комуністичної партії принцип утворення партії. Партія там жиждеться на китах. Там. Демократичний централізм, виборність, ну, да, нижчостоящих органів вищестоящими, підчинення меншинства більшинству, принципи демократичного централізму і так далі. А тут в Самопомічі цього нема. Може це якісь сірі кардинали? Може, існують. Ну, це я ж говорю, по ділам їх і увидіть їх. Подивимося найближчим часом на роль Самопомічі в обласній раді, у виборах голови обласної ради, в міській раді, у виборах секретаря міської ради і так далі. Хоча дуже достойні люди пройшли з Самопомічі. От саме характерне, що для Самопомічі, це список кандидати дуже потужні, порядні, сильні, і вони будуть працювати як індивідууми. Ми говоримо не про людей, там взагалі ідеальний склад. Ясно. Олексій, ваше враження від... поки що говоримо про кампанію. Ну, я не хочу про Самопоміч, тому що я думаю, що результат виборів чітко оцінює її діяльність, її підхід їхній, тому що насправді мені здається, що Самопоміч трошки переграла сама себе, принаймні в Чернівцях. А щодо виборів міських голів, я, в принципі, базово погоджуюсь з тим, що до цього було сказано. Єдине, що я вважаю, що головна інтрига насправді була в тому, чи висунуть, скажімо, парламентські фракції, да, одного кандидата. Вже очевидно було зрозуміло, що Батьківщина точно... Фракції коаліції. Так. Парламентської коаліції, да, це важливо було. Очевидно, що Батьківщина не підтримала заплановано, да, діючого голову раніше. Про блок Петра Порошенка такого не можна було сказати, навіть до самого кінця не було зрозуміло, що ж власне відбувається. А це суттєво змінювало б кон'юнктуру виборів, тому що, в принципі, кажучи, в випадку, якщо б пані Якимчук не балотувалася, дуже під великим питанням було, чи має сенс балотуватися Віталію Міхалішину, розрахунок якого був, власне, на другий тур. Тому тут в цьому сенсі кампанія була, ну, не без сюрпризів, я думаю, для всіх. Вона була складною, говорячи про те, що у нас традиційно більшість політичних сил правильно в такому руслі Миколи Федорука намагається проводити кампанію, тобто візуально нічого не робити, так затаїтись і не розбурхувати чернівчан своєю діяльністю. Та проблема в тому, що це насправді діє чомусь, ще не всяк. Це, я думаю, питання окремої дискусії, чому. Це такий специфічний менталітет у нас міський. От. Все інше, в принципі, кажу, що більш-менш було очікувано. Там проблема відсотки – це вже питання окреме, але, в принципі, місця, за логікою, все більш-менш в першому турі було зрозуміло. Що було в другому, я думаю, що це ми
пізніше обговоримо, да, тому що... Ну, панове, я ще хотів вас помучити трошки на одне таке питання. Весь час ми десь в наших дискусіях його обговорюємо, і я не можу його обминути стороною. Ну, зрозуміло, яку тактику обрали ті чи інші. Мене, ну, як простого виборця, дратує дещо така ситуація, що ось те, що я казав на початку програми, я готувався до того, що мені дадуть хоча б на одній сторінці кожен кандидат якийсь проєкти. Хоча б хай би він, це була, був би начерк, концепція якась. Тобто я хочу знати, що вони збираються робити з містом Чернівці. По пунктам. Ну, причому бажано не там розширити, углубити, підняти, опустити, а щось, ну, якась конкретика. Тим більше, ну, я не знаю, мені здається, що навіть є якісь ідеї, які просто під ногами валяються. Ми безкоштовний їх... проїзд. Ну, який же мер, Івано-Франківська чи Тернова, чи Івано-Франківська, він в програмі ж написав безкоштовний проїзд школярам, да. І він зараз це буде виконувати. І це була фішка. Чернівця сказали, бо саме головний цим. Віктор, я ось передаю вам чергу говорити. Скажіть, будь ласка, чи були хоч якісь ідеї і у кого ці ідеї були ну, в цій передвиборчій кампанії? Ідеї те, ну, на що б хоча б ви звернули увагу. Що було, як то кажуть, раціональне зерно у когось? Я не знаю, там... там єдине раціональне зерно, яке було, це фраза Михайла Синичака, я, ви наймаєте мене на роботу, я наймаюсь до вас. Оце було щось нове. Ну, зовсім правильно. Якщо б він і подалі розвинув це, що він наймається до нас на роботу. Ну, наприклад, от кандидат на посаду Чернівецького міського голови повинен був вийти і сказати: шановні чернівчани, мій світогляд, мій все остальне – це добробут людей, там, знизити тарифи і так далі. Ну, можна багато що казати, що він… Ну, всі би підписали, сказали, а хто за, хто проти. Але тут сам суть потрібно було сказати, яким чином це повинно зробитися. Тому що, як критикували Міхайлішина, коли він казав, що от соціальні проїзні. Та сторона казала, які соціальні проїзні, звідки він гроші візьме. Ви ж розумієте, тут потрібно було зробити. Але ніхто не говорив про те, як збільшити доходи місцевого бюджету. Як збільшити доходи? Ну, як убрати тіньові схеми. Подивитися договори оренди землі, які були заключені ще дуже давно, по тим цінам, долар по 5. Переглянути їх, подивитися оренду майна, тому що дехто там, я пам'ятаю, в обласній раді ми з цим дуже серйозно боролися і воювали, і в кого була занижена оренда, там воно треба було збільшувати, переглядати. Подивитися на, взагалі на земельні питання. Земля – це і ексклюзивне право Чернівецької міської ради, територіальної громади розпоряджатися землею. Колись, коли ми викривали зловживання в цій сфері, що там чому на цій сесії дають землю тому, тому і тому, там і черги обходять і так далі, то я говорив, давайте дамо сьогодні землю всім. Ну от є в місті 10 тисяч земельних ділянок, чому там 100 на цій сесії, 100 на слідущій, от в одній сесії зробіть одну сесію, роздайте всім землю, всім. Кому потрібно, хто має право, хто стоїть в черзі, і закрити цю тему. Ну, ну це реальні речі, тому що це робиться для зловживання і для корупції. Тому що для того, щоб твоє питання влезло в порядок денний, це як він, департамент, ти ходиш туди і домовляєшся, щоб його внесли. Тому що це ексклюзивне право департамента. Ні, ну може ще секретар міської ради чи голова внести. А депутатам вже приносять проєкти рішення, то там вже департамент сформував порядок денний, кого він ніс, кого не ніс, це він вже вирішує у себе. І так далі. Багато є нюансів, які... Ну, це все, якби це було озвучено, і це потрібно було зробити, тоді не зрозуміло, чим керувати. Тоді не зрозуміло. Ну, заберіть... Я колись говорив, що якщо у голови обласної ради, там у Шелепницького, забрати... фінанси і майно, тобто бюджет і майно, він не потрібний. Він керує тільки бюджетом і майном. І точно так же міський голова і депутати. Якщо, от, я вивчав досвід в Лондоні, 30 депутатів міської ради. В Лондоні, 10-мільйонне місто. А коли я, це давно ще було, коли я думав, чому це так відбувається, а вони нічим не керують. Там навіть залізна дорога приватна.
Ви ж розумієте, все керування йде комунальним майном і комунальним бюджетом і комунальними підприємствами. Давайте, щоб у нас все було приватно, як в Лондоні, де залізна дорога. Я про школи, лікарні, це все вичу. Там вони цим не керують, а у нас керують майном комунальним, у нас керують бюджетом. І ясна річ, що вся роль депутатів і міського голови – правильно направити потоки. Тут зібрати, тут розділити. А в чому суть? А суть в наварі. Ви ж розумієте. Якщо потоки йдуть контролірована, значить вони їх контролюють. Я не хочу нікого не звинувачувати, нічого. Я далекий від думки, що там Олексій Каспрук дерибанить щось, якісь відкати получає. Абсолютно ні. Я впевнений. Але поруч є люди. Тому свято міста пусто не буває. Якщо ви говорили, що це не робив Федорук, то це не значить, що це не робив Попадюк, там, або ще другий, третій, неважно хто. Тому хто знає, дайте мені інформацію, я буду керувати. Скажіть мені, що завтра Олексій Каспрук повинен прийняти рішення, що він буде асфальтувати вулицю Проспект. І хоче віддати її фірмі X. Хто стоїть поруч і має цю інформацію, то зразу йде до фірми X, каже, о, завтра ти отримуєш цей... Я домовився, я рішив вопрос. Це нюанси, які вважають. І завжди є в залі рішали, і завжди є люди, які в темі, і жарти, є люди, які в долі. І всі знають, до кого треба йти, домовлятися і все робити. До чого я це все говорю? Що це всі кандидати на міського голову розуміють. І якщо він вийде і скаже, я цю систему зламаю, то йому скажуть, а смисл в цьому? Так, може краще узаконити взагалі лобіювання, як це... Ну, лобіювання це само собою можна узаконити, але нам це дуже важко, тому що там повинні бути правила гри. У нас ще є такий вопрос, як кидають. Тому що домовився, що ти лобіюєш, але не залобіював. Гроші взяв, забув віддати. Це дуже у нас популярні речі. До іншого, у нас дуже багато прикладів. У нас стріляли в депутата обласної ради Горука, казали, що там якісь земельні опроси. Потім йому відмовили дати земельну ділянку його мами чи бабусі. Олексій Каспрук наклав вето і сказав, що та це земельна ділянка мільйон коштує і так далі. Ви пам'ятаєте ці всі скандали з землею, які були? На кожній сесії виходить депутат Бештей і каже, тут 4 шкурняка Народного фронту, тут то... І всі ж знають, всі в залі розуміють. І тут раз, не голосують. Раз проголосували. Питаю, а що случилось? Ми ж три... Та, вже все порішали, ми ті вопроси проголосували, вони наші ці. Це обична практика депутатської роботи. Чому? Ну, хорошо, давайте зробимо депутату унікальну депутатську і мерську нашу в Чернівцях. Унікальну, щоб цього не було. Ну, це не важко, неможливо. Тому що якщо всі депутати і мери, і секретарі всі будуть робити все як... От без цього... то рядом будуть стояти ті, які будуть пожинати плоди. Я вже вам пояснив чому. Тому що система розподілу бюджету і майна, вона така, що хтось повинен приймати якісь рішення. Хорошо, Віктор. А я, зачепившись за вашу попередню ідею, я запитаю Олексія. Ось чому, чи у мене тільки в одного склалося таке враження, що, ну, скажімо так, тільки ті, які хоч щось пропонували, бо були цілий ряд там і партій, які йшли на вибори міської ради обласної, і цілий ряд кандидатів на Чернівецького міського голову, які взагалі нічого не пропонували. Але ті, які пропонували, 99% їхніх пропозицій, воно, як би це сказати, як відомий персонаж говорив, воно стосувалося взять і поділити. Тобто воно стосувалося саме сфери розподілу. І жодна людина, ну, принаймні, я не можу навіть зараз згадати, як казав пан Віктор, нічого не запропонувала для того, як чернівцям заробити грошей. Як наповнити бюджет. На чому місто Чернівці будуть заробляти кошти. Ну, тобто хтось там десь щось там про туризм, щось таке там казав. Але загалом склалося враження, що 99% це безкоштовно. Це пільгово, це безкоштовно, це так, це так, це так. Тобто, чому ось так саме? Поділіть, взять і поділіть. А чому ми... Ну, я Олексій запитую. Ну, насправді, я думаю, що тут я погоджуся з тим, що більшість кандидатів взагалі йшли без програм на ці вибори. Більше того, в жодного з кандидатів не було
чіткої якоїсь стратегії, мінімальної хоча б, що і куди будуть розвиватися чинності після того, якщо його виберуть. Але проблема в тому, що це, ну, такі речі цікаві от мені, вам, от Віктору, ще комусь. Насправді, в принципі, чим простіше меседж, тим він скоріше доходить. Чому в 17-му році сказав там землю християнам на заводи робочим, і вуха, і понеслося. Тому насправді питання навіть не в тому, що у більшості з цих людей немає програми, хоча їх і немає. А питання в тому, що, ну, політтехнологи, якщо вони не були, або вони самі, в принципі, справедливо вирішили, що, ну, а для кого цей меседж? Хто буде читати ці програми, де ми візьмемо кошти, все ж складні речі, ніби з повітря гроші не візьмеш. І набагато простіше пообіцяти щось, якщо просто, що почує виборець, і за що, можливо, проголосує. Хоча люди останнім часом не вірять таким обіцянкам, але все рівно голосують при тому. Тому насправді я думаю, що треба виходити з того, що, по-перше, повинна поступово з'являтися відповідальність за передвиборчі обіцянки. Якимось чином треба розробити механізм того, як, ну, що обіцяють кандидати перед виборами. Це по-перше. По-друге, просто суспільство повинно розвиватися. Чим розвинніше суспільство, чим воно заможніше, тим менше воно вірить пустим обіцянкам. Ну, якось. Ну, але дивіться. Ну, припустимо, ось візьмемо оцю, ну, цей меседж чи цей посил відносно там безкоштовного проїзду. Там, чи соціального проїзного, як він називається, соціальний. Ну, мені здається, що перед цим, ну, буквально одну фразу, наприклад. Я там прижучу тіньовий ринок. Чернівці зароблять лишніх там 20 мільйонів, і за ці гроші я зроблю і далі по тексту. Соціальний, безкоштовний. Тобто, невже це так важко донести до цей меседж до виборця? Спочатку, як? Де ми знайдемо ці кошти? А що це за слова, тіньовий ринок? Це касається 90% чернівцян. Все, ти труп. Значить, ти заставиш їх платити податки, і калинку, і всіх, і почнеш ходити, і люди думають, боже, він ж мене почне жучити. Ні. А як? Податки... Ну, у нас ніхто заставить, податки не платить. Заставить має, скажімо так, заставити платити податки відповідно державна фіскальна служба. Ну, тіньовий ринок, але... це значить ринок мімо податків. Тіньовий ринок. Так, але правильно? У нас є державна фіскальна служба. Ну, є. Ну, меседж ми посилаємо. Я... Прижучу тіньовий ринок, я його весь унічтожу, і за рахунок цього я пущу пільгові автобуси і тролейбуси. І 90% думають, опа, це мені хана. Ну, навіть ті мелочі, які можна робити, люди не хочуть платити, тому що вони розуміють, це нема відповідальності за те, що ти не платиш. Плюс вони не вірять в те, що вони заплатять, воно піде туди, куди потрібно. Багато причин є, чому не платять. Податки чому? Це треба робити... От взагалі вся система економіки країни повинна, от всі говорять, от як нам побороти корупцію і все остальне. Дуже прості два меседжа. Перший – це кругом поставити камери і все фіксувати за камери. І друге – це заставити людину заповняти декларацію на податок і на доход і на витрати. Повністю з 1 січня 2016 року кожна людина заповнює декларацію на доходи і на розходи. Кожна людина. Чому це не робиться? Тому що це не потрібно. Тому що це хана буде. Тому що зразу буде зрозуміло, де, що, як і у кого. Да, вони потихоньку до цього йдуть. Вони вже відкрили реєстри власності, вони відкрили там то, хтось обходить і багато чого. Але якщо кожна людина декларує доходи і розходи, це дуже серйозна ситуація. І друга – це поставити кругом камери, незалежні. Тоді вбиваєте багато чого, корупцію і все остальне. Камери повинні бути. Я вам скажу, я дуже цікавився. Ви маєте на увазі ті камери, які знімають кругом. Ті камери, знаєте, що... ті камери не... Зараз взагалі камер не треба. Зараз всі виходять під заставу. І це дуже правильно. Індульгенція на злочин, індульгенція на провину, індульгенція фінансова.
за кордоном і всюди це дуже погано. Ти порушив, плати. От як ти не маєш звідки платити, от тоді ти будеш сидіти. А у нас цього поки що нема. У нас людина сидить і толку з того, що вона сидить. От толку ж ніякої, її треба кормити, і вона ніякої користі від того, що вона сидить, не приносить. Ну, хай замітає вулицю, там, ну, якісь роботи там, на м'ясокомбінат. Покращити дохід в місті, можливо, дуже багатьма. Колись Микола Трохимович Федорук поставив в своїй програмі, що він міст при в'їзді в Чернівці, шлагбаум, і будуть платити. Да, пам'ятаєте, так? Да? Да, сьогодні да. Теж щось. Транзитом. Да. Транзит, да. Багато чого можна придумати і щось там старатися дохід використовувати. Але яким чином економічно це зробити? Ну, зробили ми збільшення, що далі? Отримали ми лишніх там 10 мільйонів гривень. Ну і що це дало нам? Якщо у нас не освоєних 40 мільйонів, здається, було от буквально ще недавно, не знаю, що там освоїли чи 40 мільйонів. Вони не розраховували, міська влада не розраховувала на той потік в бюджет фінансовий в зв'язку з зміною закону. Вони отримали огромний потік, вони не встигають їх освоїти. І куди ці гроші освоїти. Тому збільшення доходу – це не така сама ціль. Треба подумати, яким перспективним чином це вкласти, і щоб не проїсти їх, і щоб дало якийсь розвиток і так далі. Для цього потрібні уми. А для того, щоб були уми, от у нас був Євдокименко Валерій Кирилович, це був ум, який все красиво робив. А зараз, от хай тут молоді, то хай тут молоді. А вони взагалі вчилися. Ви ж знаєте, це наше відношення до навчання. Люди повинні бути фанати. Вони, так як є художник, він художник, ви розумієте, це талант. Так і повинен був талант управлінця мати. Це дуже непроста ситуація. Мені, коли я був депутатом, декілька разів заговорили, от чого ти не йдеш на виконавчу службу. Я казав, а це треба пахати, а я не хочу. Я і лінивий, і не хочу. Це відповідальність. Коли я говорив, що, наприклад, тоді, що Папієв гарно керує, тому що в нього все розложено, там галузь, там той, все, то я казав, що в нього є здатності до керування. Ви попробуйте скеруйте масою людей. Ми ж бачимо, що таке керування. І тому державне управління, державне керування – це дуже складні процеси, які повинно, щоб ви представте собі, я пам'ятаю той вираз, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, і вона так за столом так стояла, стоячи, ну і зал заповнювали людьми, вона зібрала всіх, кризис був там, от, а ми з Гасюком там десь ззаді зайшли, він там присів, а я там збоку десь на припічках, і зайшло десь чоловік 100. І хтось потім пустив шутку, що одна жінка і 100 мужчин, по 100 кілограмів і по 100 мільйонів. Тобто зайшли вся верхівка країни, всі по 100 кілограмів і всі по 100 мільйонів фінансів мали. Розумієте, да? Всі там олігархи, директори підприємств і так далі, коли вона зайшла. От представте собі керувати цими людьми, це в державі. І точно так же в місті. От як, які рішення твої? Повісили знак велосипедний, не можна їхати на Кобилянський. Стільки було всього з одного знаку. Ну ви ж розумієте, це дуже процеси, які сложні. І тому правильно вибрати тактику і стратегію керування містом – це теж не так просто. Ну, не просто. Це не просто, але це є наука, і вона давним-давно відома. І крім того, Чернівці, здається, не єдине місто ні на Україні, ні в світі. І ви приводили приклади таких розвинутих міст, як Лондон, і інших міст. Тобто є такі речі, які просто можна, як то кажуть, брати, злизувати і робити, але 4 роки не виходить. Ні, ну ми почали з того, що той, хто пропонував соціальні проїзні, не написав, що вивезти стіні і тоді зафінансувати. Але, розумієте, справа в тому, що, ну, по-перше, мені здається, що все ж таки краще, якщо у тебе є якісь 10 мільйонів, ніж у тебе якісь борги і нема 10 мільйонів. Це раз. Друге. Розумієте, якщо дійде до реалізації цих соціальних рішень, то треба, правильно, як ви кажете, ці гроші десь знаходити. Ну. І якщо ви сказали, що якщо б хтось там сказав, що він забере тіньовий ринок, його б розіп'яли, то це буде те ж саме. Треба забрати ті ж там 10 чи 20 мільйонів для реалізації своєї обіцянки. Звідки? З тих же ж доходів чи тих же податків, які ми з вами платимо, і чомусь з нами ніхто не радиться.
про те, куди вони підуть. І чому тут ніхто нікого не розпинає за те, що фактично дерибанять наші кошти. Розумієте? Ну, так але, не вибрали, так. Та й не розпинає. Питання в тому, що просто насправді є різниця між технологією управління і виборчою технологією. Наскільки я розумію, в принципі, ніхто і не збирався вигравати мерські вибори, говорячи про Віталія Михайловича. А як технологія, як кажучи про вибори до міської ради, будь ласка, вона спрацювала аж вище. Да. Тому питання про те, яким чином реалізувати виборчу технологію, вона в принципі не стоїть в штабах. Тому що технологія, кінцева мета виборчої технології – це результати на виборах. Він є? Є. Соціальне проїзднення є? Нема, тому що нема мера. Ну, от я, власне, і все. Просто мова про те, що да, повертаючись до теми розвитку міста, повинен бути принаймні якийсь стратегічний план розвитку. Не все, звичайно, в жодному місті не виходить реалізувати все. Якісь речі відпадуть, якісь додадуться і так далі. Але поки що, в принципі, у нас розвиток такий спорадичний. Тобто, навіть якщо от у нас був мер там 16 років один той самий, вже за такий сталий період можна було якось розробити щось. Стратегію і реалізувати навіть. А зараз просто питання в тому, що більшість, звичайно, розуміє, що очевидно, через 2 роки на нас знову чекають вибори місцеві і міського голови, і це не означає, що не треба розробляти план. Тому мова просто про те, однак. Тут в чому ж питання? Проблема ж знову ж таки в тому, що всі розуміють, що для пересічного чернівчанина цей план ніхто його читати не буде. Тому напевне, можливо, треба починати там мінятися знизу якось. Да? У кожного є якась конкретна проблема на місці. З цих проблем повинен складатися план розвитку, власне. А якщо ніхто і ці проблеми доносити не буде, то ніхто і плани розробляти не буде. Щоб закінчити тему саме передвиборчих перегонів, я хотів би теж поділитися з вами одним враженням, а ви або підтвердите, або спростуєте. Давайте проговоримо тільки, наприклад, про другий тур виборів. Давайте. На попередній нашій зустрічі тут був присутній Ілля Хаїмович Хоч. Ми, як я вже сказав, обговорювали, правда, вибори там до міської ради депутатів, до обласної. І звелася дискусія, тому що вони йшли від партії. Відносно того, Ілля Хаїмович сказав, що, наприклад, для партій наших місцевих, вірніше, фракцій, чи депутатських груп, які йшли, вірніше, команд, які йшли на вибори, дуже було важливо, як і ми теж сьогодні говорили, це, скажімо так, бренд лідера київського, національного. Тобто дуже важливо, що в Самопомочі є Сідовий, дуже важливо, що у Тимошенко, у Батьківщині є Тимошенко і так далі, і тому подібне. Ось. Це коли мова йшла про депутатів. Коли виник другий, відбувався другий тур виборів, то два наших кандидати. Один, він фронтовик, але Народний фронт на вибори не йшов, тому він... Тому його опонент розвісив кругом фотографію його з Яценюком. Чекайте. Тому, щоб зрозуміли. Да. Тому у нього такої, скажімо так, шапки чи якогось національного... Лідера? Лідера бренду не було. Ну як ж, а я ціню. Чекайте. З іншої сторони, Віталій Михайлішев, він представляв партію «Рідне місто». Я не думаю, що хтось назве лідера всеукраїнського лідера партії «Рідне місто». Ні, всеукраїнського лідера нема. Ну, нема. Віталія Михайлішина є кумір, якого дав він за нього. Чекайте. Так ось, дивіться, яка ситуація, до чого я підвожу. Якщо у тій кампанії депутатській, кожна партія намагалась якось менше говорити про себе на місці, а вип'ячувати свого лідера. Тобто в позитивному плані, щоб набрати більше очок. Що відбулося у нас в другому турі на виборах, мерських виборах? Опоненти навпаки взяли, як ви кажете, патронів один одного, один
намагався зробити, пришити, зробити якийсь місток між Каспроком і Яценюком. Та який кокон? Тобто не треба було нічого пришивати, там ні, реально було. Ні, зрозуміло. А друга команда, відповідно, Міхалішин, Янукович. Тобто вони використовували, скоріше, антибренди національні для того, щоб, так би мовити, опонента, ну, скажімо так, ну, суперника трошки опустити. Чи я правий, чи ні? Чому так відбулося? Чому саме другий тур виборів, як на мене, більше жодних якихось, ну, роботи, скажімо так, передвиборчої не було, окрім, скажімо так, антипіару. Все. Ну, удачний був антипіар. Удачний. І одної, і другої сторони. І одна, і друга сторона прив'язала до тих лідерів. Ви представляєте, у нас Яценюк і Янукович на одному рівні лідери. Пане Віктор, скажіть мені, будь ласка, з інтелектуальної точки зору. Все, більше ідей у команд немає. Секундочку. Зараз ми підійдемо до ідей. Але скажіть мені, будь ласка, я Арсенія Петровича знаю. Ми порубкували разом. Знаєте, що це, да? Порубкували. Ну, да, да. Скажіть мені, будь ласка, я прем'єр-міністр. То в мене не то, що в Чернівцях у Каспрука все буде. В мене в місто буде позолочене. Ну як можна бути з цього міста і нічого тут такого не зробити? Я вже не говорю про те, що він був приїхати, взяти за руку Каспрука, вийти до Чернівчан і сказати: люди, от за нього голосуйте, а я підтримую з Києва конкретно. От за нього. Чекайте, може тоді скажуть, от він з Чернівців, от він і все для своїх Чернівців. А це погано, так? А для іншої України? Звісно. Та слухайте, ну ви ж зрозумієте правильно, як може у нас бути такий, у нас повинні бути всі вулиці, у нас повинно бути все. У нас уряд наш Чернівецький, я не розумію, так, ну, він це навіть не обсуждається. І оце прив'язка до Яценюка, яка зіграла свою негативну роль, тому що якби вона грала позитивну роль, то ті би не змущалися і не говорили, що ні-ні, я посол партійний, Яценюк не мій бос. Навпаки, вони б самі говорили, що да, Яценюк мій бос, да, все нормально, все хорошо. Але, ну, що я вам хочу сказати? Ну, давайте, от, ви знаєте результати характерні, результати другого туру? Каспрук набрав на 7 тисяч голосів в абсолютної більшості, а Міхайлішин на 300 менше. На 300. Це при тій явці, ви подумайте, що фактично Міхайлішина той же результат. У Каспрука зрозуміло, чому на 7 тисяч більше. Тому що це голоса Якимчук, Сенечака, Кушнірика, Буршаги. Якраз там 7 тисяч. Якщо ви візьмете перший тур, то ті 7 тисяч, які голосували за тих людей. А у Міхайлішина, що в першому турі, що в другому, однакова кількість. Але зменшили... Мінус 300. Ну, 300 голосів. 300. Студентус, так. 300 голосів. Якщо це студенти, 300 голосів. Можливо. Я не аналізую. Хоча вставлю 5 копійок. Значить, хочу вам сказати, що підкуп виборців був у всіх політичних сил. У всіх. Можливо, не грошима налічними за фотографію, але опосередкований з асфальтуванням доріг, ремонтом під'їздів і так далі. А це що, не підкуп? Це я вам роблю кришу, я вам роблю під'їзд, а ви за мене голосуєте. То це, слухайте, це ще не відомо, що гірше. Дати 300 гривень одному індивідууму, який пішов, їх потратив і забув, чим обдурити весь будинок, купити оптом весь під'їзд. Це питання дуже дискусійні. Ми не про це тоді будемо. Ну, якщо ми візьмемо результат другого туру Міхайлішина і Каспрука, то ясна річ, що все було прогнозовано. І все було зрозуміло. Яким, хто скільки заробить і так далі. Але ця компанія по підкупу, вона свою роль зіграла. Дуже велику. Якщо б цієї компанії по підкупу не було, зовсім по-іншому все могло бути. Зовсім по-іншому. Я впевнений, що ситуація могла бути зовсім протилежною в зв'язку з тим, що Каспрук не мобілізував свого виборця. Не мобілізував. До нього прийшли люди, просто ідейні, процентів 10-15, остальна це проти Міхайлішина Януковича. Протисний електорат. Тільки.
А він не зробив свого виборця, він його не підняв, він з ним не зустрічався, він не робив масові зустрічі, він не говорив програму, він не обіцяв, він нічого такого не робив для того, щоб люди сказали так, а ну йдемо за нього проголосувати. Цього не було. Окей. Хорошо. Олексій, дефіцит ідей у передвиборчих штабах і використання, скажімо так, доволі таки банального методу чорного піару. Це, як я вже тавтологію скажу, це просто дефіцит ідей, чи це, як ви кажете, можливо, це найефективніший спосіб, якщо не додати собі голосів, то відібрати у іншого? Ну, я скажу так, у другому турі у нас взагалі було все просто до примітивного. Тобто, фактично, перед штабами кандидатів стояли дві задачі. Привести свого виборця на дільницю і прив'язати опонента до антирейтингового Яценюка і там Януковича відповідно. Справилися вони по-різному, але питання просто в тому, що нічого іншого, власне, не треба було. Проблема в чому? Тому що всі очікували, що буде маленька явка. Ніхто при маленькій явці робити якісь програми і нести якихось ідей не буде, тому що маленька явка завдяки чому? Завдяки розчаруванню. Ніхто не буде читати програми, коли тобі ніхто не вірить. Тому насправді була технологія одна, була притягнути виборців максимально на дільниці і відповідно зіграти на інтернеті. Чому ви казали про те, що депутатів лідер партії важливе, а коли дійшло до другого туру, то навпаки намагалося відв'язатися. Тому що рівень різний. На мерському рівні, фактично, в Чернівцях, правда, така ситуація не всюди. Починає грати антирейтинг всеукраїнського лідера. Оскільки у нас взагалі важко назвати всеукраїнського лідера, в якого рейтинг вищий, ніж антирейтинг, я такого не знаю, напевно. Свідник може. Він настільки всеукраїнський. Регіональний. Тому, власне, і прийняли таку от концепцію, що будуть прив'язувати, грати на антирейтинг. Воно спрацювало частково. Однак тут треба ще дивитися з іншого боку, на кого це спрацювало. Тобто, який відсоток, при явці там, через скільки нас, 37%, так? Який відсоток чернівчан приймав рішення про те, хто буде. І питання не в тому, що це рішення легітимне. Воно легітимне, звичайно, по закону так і має бути. Але питання просто в тому, що, напевно, новому меру варто задуматись про те, що мобілізація електората повинна бути відразу від того, як його обрали мер, і продовжитись до наступних виборів. А оскільки у нас всі починають думати... наступних виборів, ну так... Не так вже і багато, так. А у нас всі починають думати за два тижні до виборів, тому і технології такі. Швидкі і не дуже інтелектуальні, скажімо, на жаль. Але ж можна було б, наприклад, в ту ж суботу там аналогічно зробити там день гроші, замість Дня Калічанки, День Клокучки, наприклад. Чи це дуже багато грошей коштувало б? Ні, я вам скажу, ті антиреклама, вона дуже дорога. Антиреклама, ні, вона ще вилізе боком, там бігборди були розвішені, машини їздили. Це антиреклама. Я зараз кажу про позитивну рекламу. Да. Чомусь позитивну рекламу. День Рощі, День Клокучки, День, там, я не знаю, Сангори, там, в кінці кінців. І раптом ще плюс там 10 тисяч голосів, я не знаю. 10 тисяч – це дуже багато. Окей, добре. Давайте, ми ніби як кампанія перемили кісточки, давайте повернемося чи спрямуємо свої погляди у майбутнє. Тобто… Коли вибори нові? Ні. Так чи інакше, але місцеві вибори пройшли. Сформовані депутатські корпуси міської ради, обласної ради, обрано Чернівецького міського голову. І, як я казав, тема нашої програми – голову обрано, що далі? Давайте перейдемо трошки в розряд, скажімо так, аналізу з якоюсь прогнозистикою. Тобто, і саме про нашу рідну міську раду, ратушу, яка тут буквально напроти. Що далі буде? Далі буде робота. Вони будуть працювати на благо чернівцян, всі як один, повірте. Які перші кроки цієї роботи? По-перше, переговори, мир. Камня на камні не лишиться.
Це з тої серії, що... Ми так поборемося за мір, так, що мало хто лишиться живий. Я вам поясню, що переплюнуються зараз інтереси вже груп. Тут треба аналізувати, які групи впливу і які, що вони переслідують. Які у нас групи? Значить, у нас є група умовна народного депутата Рубака. У нас є група біженця Фірташа, який має вплив в Чернівцях, тому що ви розумієте, чому він... Нібито дозволили повернутися в Україну. Так, ну хай повертається. У нас є група мелких бізнесменів, які теж тут мають свої інтереси. Захисти. Вони самі за себе, чи вони під кимось, чи вони... Ні, я вам поясню. З тими, вони не зараз... пішли в депутати. Ага. Вони послали туди наші людей. Наші місцеві олігархи. Наші місцеві олігархи. Мікроолігархи. Мікро, так. Да. Такі вагою до 10 тонн. 10. У нас кажуть, що в Чернівцях є клуб 10 мільйонів. Тобто бізнесмени, які мають статки 10 мільйонів гривень, вони собі створили такий гривень. Клуб. Може доларів, я не знаю. Ну, факт той, що такий клуб існує. Вони іноді зустрічаються. Їм приємно в такому... обществі спілкуватися. Вони кожен із себе знають, що вони дуже багаті. Ну, суть не в тому. Значить, і тому почнеться ситуація зараз така. Законодавство дуже серйозне по виборам секретаря міської ради. Воно передбачає не тільки висування мером, це всі знають, а потім депутати зможуть висунути. І характерною домовленістю існує слідуючи. Олексій Павлович не має своєї фракції. Микола Трохимович дуже серйозно все діло робив, тому що він завжди потім підтягував найбільшу фракцію під себе. Минулий раз це була Батьківщина. Через Гасюка вони друзі, і він знав, що в нього буде. Вибачаю, що перебуваю, але буквально перед нашою зустрічю я читав Фейсбук, там написано, що Каспрук може пропонувати Стецевича. Стецевича ким? Секретарем міської ради. Стецевич це хто? Він що, депутатом став? Теж так. Я теж читав, але ніби він... Він не депутат, він буде його пропонувати секретарем виконкому. Я вибачаю. Він і зараз секретар виконкому. Да. Ні, Стецевич... Тоді була... Тоді я згадав. Да, ідея була... Каспрук сказав, що він буде пропонувати, щоб запропонували... ну, провладні, так би мовити, партії запропонували свого кандидата. Батьківщина і Блок Петра Порошенка. Да, і БПП. Да. Так от ми говоримо. Значить, він вже це сказав, що процес сказав. Буде без нього. Він залишається в сторонці. Ну, процес секретаря міської ради він не буде контролювати і він не буде впливати на цей процес. Оце я хотів підчеркнути, що вплив його на цей процес мінімальний, тому йому треба зразу відсторонитися від цього і сказати, вибирайте. Так сказати, і умить навіть руки в сторону. Я вбачаю, що ще раз перебуваю. Пане Віктор, ви бувала людина, поясніть, в чому взагалі така ключова ця фігура, секретар? Секретаря? Можна я вам скажу? Да. Міський голова має такі можливості захворіти, поїхати у відрядження. В кінці-кінці його можна зняти. І хто тоді лишається? Секретар. Ага. Тоді секретар підписує рішення. Ні, ну, секретар – це фігура юридична, яка може внести в порядок денні питання. Ага. Ми вже про це говорили, так. Що вплив на перенесення порядку денного питання – це дуже серйозний. Ну і секретар міської ради, як зазвичай, очолює різні комісії. То панамічну там. Комісію так, там, дуже важливо. Розумію, там, по, ну, може, там комісію по приватизації, я точно не знаю, але він по своїй посаді, тому ця фігура є дуже важливою, ну, друга фігура після міського голови. Да. Плюс ясна річ, що якщо міський голова і секретар однаково думають, це принцип злагоджена робота. Можете собі представити, секретар міської ради Володимир Бешвей сидить рядом з Олексієм Павловичем. Це неможливо. Можна зразу закривати сесію і все робити. Тому фігура секретаря. Чому? В американському нео... як там... всьому, ну, баланс влади. Республіканець поряд демократ. Понятно, республіканець один демократ. У них дуже, чому? Дуже високі, дуже високі норми культури. Тут ми зовсім говоримо про інше. Тому для того, щоб функціонувала, а ми, чернівчани, зацікавлені в тому, щоб міська рада працювала
Хоча би так, як вона працювала, ну, як повинна працювати. Ми не говоримо, що був прорив. Ми не говоримо про те, що якісь ідеї і так далі, і ці люди, які прийшли нові, вони повинні з самопомочі, і з радикальної партії, там, не з радикальної, з свободи, вони повинні якісь дати нам нові шляхи розвитку міста. А хоча би, щоб вона нормально працювала, щоб вона приймала ті рішення, які потрібні для нормального функціонування і водоканалу, і місцебу, і дороги йшли, і так далі. Що, пане Віктор, для цього... ви зараз кажете, щоб як вона мала би... Я запитую ваш прогноз. Так, прогноз ви вже знаєте. Прогноз мій слідуючий. Олексій депутат, Павлович вже сказав те, що я хотів сказати. Він впливати буде на працювати? Буде. Тому що він відійшов в сторону і сказав, висувайте секретаря. Якщо б він став в позу і сказав, я маю право висунути секретаря, і його почав висовувати, його довбати, і щоб був він, почався би конфлікт. А так, якщо він вже відійшов в сторону і зрозумів, що щоб не було конфлікту, це з його сторони шикарний жест. Хорошо. А чому б йому, наприклад, не, як це робиться, не провести переговори з кожною, там, скільки там, 5 чи 6, 6, да, зараз фракцій, з кожною фракцією вислухати їх пропозиції, а потім вже прийняти. А я думаю, що він це сказав після того, як він вже з усіма переговорив. Він з ними переговорив, і ситуація неможлива. І я думаю, вони домовляться в цій фракції. Пане Віктор, тоді ще одне до вас запитання відносно... Ось ви самі десь на початку нашої розмови сказали, що у Олексія Павловича, ну, немає своєї фракції. Немає. Фронтовиків немає. Скажіть, будь ласка, умовно можна сказати, що у нього сформується своя фракція, яка буде, ну, скажімо так, підтримувати? Ні, ну є депутати, які дуже лояльно до нього ставляться. Ну, ви рахували Порошенка є 42. Який приблизно буде баланс? У нього немає навіть третини, щоб заблокувати подолення вето. Нема. Тому що третина залу повністю настроєна проти його рішень, можливих, якщо вони якісь будуть. Якщо б він чітко контролював хоча б більше третини, тоді він був би через процедуру вето міг би керувати прийняттям рішень. Тобто, якщо навіть депутати приймали якесь рішення, він накладає вето, і тоді йде... Ну, це те, що ви казали, баланс. Йому навіть дуже важко цей баланс буде робити, тому що він третини депутатів не має. Але все можливо, якщо буде зрозуміло конфігурація в Києві. От я вважаю, що все буде стане, якщо тільки буде відставка Кабінету міністрів і пана Яценюка, нашого земляка, за те, що він так не допрацював в Чернівцях. Тільки за це? Да, це дуже серйозно він не допрацював. То тоді конфігурація буде змінюватись, тому що я прогнозую, що фракція Народного фронту в Верховній Раді посипеться. Частина перейде туди, частина туди, і можливо це так і буде. Я думаю, що така ціль є в Києві. А якщо цього ще не відбудеться найближчим часом, ну я вам поясню, чому воно повинно бути в Києві. Тому що Порошенку треба відмежуватися від цього негативу всього, відійти в сторону, сказати, от тут були пропрацювалки, це були камікадзе, вони все винуваті. Вони ж сказали, що вони камікадзе. От вони винуваті. І нового прем'єр-міністра вже йому не треба участвувати в цих ділах. Треба почати по-серйозному робити реформи. Це єдиний шанс для України, якщо це відбудеться. От найближчі 3-4 місяці. Якщо ні, катастрофа. Тому що вже ліміт кредитів для виплати зарплати, пенсії всього вже істощається. У нас постійно зменшується поступлення в бюджет. Постійно. На митниці, в податковій. Тому що у нас не розвивається підприємництво, бізнес, який платить податки. А все зменшається. І тільки вливання кредитів, але кредити ж вони теж не безкінечні. Тому зараз йому потрібно зробити дуже прекрасний крок Порошенкові. Відправити у відставку уряд, сказати, що вони винуваті камікадзе, поставити нормальний, зробити реформу. І Україна прорветься. І це дасть стимул тут точно таким же чином конфігурації будувати. Я прогнозую, що блок Петра Порошенка не буде співпрацювати з Олексієм Каспаком. Хоча б по тій заяві, яка була зроблена перед другим туром виборів, де не прозвучало ні намьока, що ми підтримуємо в другому турі Каспарка. Ну не було цього в заяві. Там не було і намьока, що ми підтримуємо в другому турі Михайлішу. А зачем його вони повинні підтримати? Вони його і не підтримували. Вони ж сказали, що вони не сказали, що підтримуйте прямим текстом, що голосуйте за Каспрука. Ну, ми його підтримуємо. Це говорить. Це мене натовкує на ту думку, що вони і зараз не будуть його підтримувати. Як у відомій пісні.
Я не сказала ні, ви не сказали да. Я не сказала ні, ви не сказали да. Ну, добре, Олексій, ваші прогнози по розкладам міської ради і чого очікувати реальної роботи, чи спочатку якихось баталій за посади? Ну, баталії за посади будуть, я думаю. Але точно по чернівецьким традиціям точно домовляться. Я думаю, що, по-перше, очевидно, що домовленості будуть по чернівецькій, тобто індивідуальні. Тобто всі фракційні розмежування традиційно в міській раді у нас є, ну, умовними до певної межі, але досить умовними. А хто буде секретарем, я думаю, що тут займатися прогнозами не треба, тому що навряд чи хтось може напевно сказати, хто буде. Але тут ситуація наступна. Я думаю, що багато в чому співпраця мера і міської ради буде залежати від позиції мера. Тому що якщо ми можемо взяти, наприклад, ситуацію Садового з Львівською міською радою попередньою, коли там було свободи, і, ну, які навіть могли долати вето і так далі. І в принципі, шлях через суди іншими шляхами він все-таки намагався там робити те, що йому було потрібно. Питання просто в тому, наскільки, який буде стиль управління у нового мера. Можна сказати, що другий тур, якщо з цієї точки зору дивитися, можна сказати, що ці вибори Каспрук виграв на власному політичному прийні. Тому що Лерен Народного фронту, ну, понятно, де він виграв. Якщо це наштовхне його на думку про те, що треба ввести власну політичну гру, тоді, можливо, ситуація може змінитися і бути більш цікавою. Якщо ні, то, очевидно, ми будемо мати протистояння міської ради і мера, яке буде таке вялотікуще. Тобто щось вони будуть приймати, що де нема конфлікту, через щось будуть конфліктувати. Коли. Рада буде працювати. Безумовно, просто питання в тому, в якому режимі до чого це призведе. Я думаю, що на найближчий час ми побачимо, що, власне, ну, треба нову власну команду побачити, кого Олексій Павлович проведе. Хто буде заступник? Да, да. Члени виконкому. І після цього, да, можна буде говорити приблизно, яка стратегія вже обрана. А поки що, я думаю, що поки що йдуть домовленості там, про конфігурації. Ну, дивіться, в нашому, скажімо так, місцевому сегменті Фейсбуку наші колеги, ну, деякі колеги кажуть таку річ, що Олексій Павлович, коли отримав такий результат, він би мав попишатися, бо результат доволі сильний. І це мало би, ну, підвищити його самооцінку і, як ви кажете, задуматися над, можливо, вже самостійною якусь політичною, ну, якщо не самостійною, то по виходу з тіні впливу, про що мусується, що він не зовсім самостійна фігура, і, як ви згадували, і Бурбак, і ще є Микола Трохимович Федорук, і вже не будемо згадувати прем'єр-міністра, якому ви 3-4 місяці відміряли. Але тим не менш, чи, як ви вважаєте, Олексія Павловича, ну, можливо, є якісь відчуття по якимось крокам, він спробує зіграти в цю гру, тобто мається на увазі це сколотити якось свою, ну, більшість, відповідно, отримати якусь, ну, приязнь, якісь, ну, угоди чи домовленості укласти, і перетворитися на, ну, скажімо так, політика високого рівня, ну, місцевого, щоб саме для того, щоб вже більш-менш, скажімо, самостійно, без підтримки чи без того, що його пришивають до когось, до Яценюка, виграти вже через 2 роки з тим же, ну, з не меншим результатом виграти наступні вибори. Тобто, як ви думаєте, він піде по цьому шляху? Я думаю, що тут все залежить від домовленості, які є всередині групи, да? Тобто Бурбака і всіх інших. Тому що повністю відв'язатися від групи Яценюка Олексію Павловичу не вийде за такий короткий час, тому що, власне, на це потрібен ресурс. І фінансовий, в тому числі, і владний ресурс. Да? Від того, чи перестане бути Яценюк прем'єр-міністром, навряд чи сильно зміниться той вплив, який він має в Чернівцях.
Тому він нікуди не дінеться. Питання просто в тому, наскільки політично дадуть і наскільки вдасться Олексію Павловичу вести власну гру. Тому що, в принципі, я не бачу, чим би ця власна гра була б невигідна Яценюку, наприклад, так далі. Тобто, мова просто ведеться про те, що чи стане Олексій Павлович самостійною фігурою візуально і політично. Я думаю, що така спроба буде. Питання в тому, чи буде воно вдалою. Тому що тут шляху назад нема насправді. Говорити про те, що там Народний фронт відродить свої рейтинги, чи там, я не знаю, Яценюк створить нову партію і знову виграє вибори. Да? Це це міфи. Понятно, що такого не буде. Тому ситуація тут шлях розвитку лише один. Іти самостійно, тому що вже як показали вибори, що є бренд, Олексій Каспрук, який набрав такий-то відсоток. Цей відсоток, як мінімум, на 60% вищий, ніж відсоток Народного фронту. І не використовувати це, це таке політичне розточення, все знається. Добре, тоді у мене ще одне є питання. Ми поговорили про законно обраного Чернівецького міського голову, про можливі його перші кроки на посаді. Але у цьому двобої був і той, хто програв цей двобій. Але разом з тим, що пан Міхалішин програв, треба згадати, що на виборах депутатів до Чернівецької міської ради його політична сила зайняла взагалі-то перше місце. Так? І має чисельно найбільше представництво 10 депутатів. Так. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні ми згадували і Самопоміч, і Батьківщину. Як ви вважаєте, яка буде стратегія діяльності рідного міста у цій міській раді? Це буде опозиція? Чи може вони теж стануть якимись учасниками якихось домовленостей? Оскільки вони переможці виборів, що вони будуть робити? Ставити палка в кольоса чи намагатися все ж таки прагматично і конструктивно працювати на благо територіальної громади? Ваші прогнози щодо переможців. А як ви собі представляєте ще розмову після тих бігбордів, які висіли навіть в день тиші і в день виборів, і тих машин, які їхали, де були намальовані Янукович і Білик в бігах? Оце нормальна потім. Привіт, Олексій Павлович. Давай на благо чернівцян. Це чорний чернівцян. Чекайте. Не злити, вибачте, якесь порновідео в YouTube. Та краще би це зробили. Це більше було б поваги. Колись, я пам'ятаю, був диспут перед другим туром, де Тимошенко і Янукович, то пропонували там, щоб Януковича злити десь він у бані, в сауну. Ой, не треба, це підніме його рейтинг, навпаки. Значить, це ж юмор, але ситуація слідуюча. Я думаю, що вони настільки антагоністично підійшли один до одного, ці дві політичні сили, Каспрук кампанія і рідне місто, що рідне місто піде в опозицію. Хоча Олексій Павлович заявив, опозиції не буде, буде бізнес-інтереси. Але я думаю, що враховуючи, це ж два роки, вибори все-таки на два роки. Це не вибори до нової реформи, до змін до Конституції. Це не має відношення до змін до Конституції. Для того, щоб провести вибори через два роки, змінювати Конституцію не потрібно. Треба завершити адміністративну реформу. І щоб не проводити нові вибори в кожному окрузі, в цьому, де він об'єднався, вони зробили на два роки. За два роки всі повинні об'єднатися, і нові перші вибори всі зробити через два роки. Тому ці вибори точно на два роки. Це не то, що може, а може вони рішуться. Говорити точно, ні про що не треба. Хорошо, така ідея зараз є. Значить, вони розуміють, що за ці два роки вони показати повинні, що чернівчани чуть-чуть помилилися, трошки не добрали, і показати себе, позиціонувати рідне місто тільки з точки зору критики і опозиції. Я думаю, що рідне місто піде в опозицію і ні в комісіях, ні в чому приймати участі не буде, тому що тоді вони стануть владою, і тоді як ви можете критикувати, якщо ви
приймаєте рішення і так далі. Так, тобто я думаю, вони не будуть брати. Не будуть керівниками, жоден з їх депутатів не буде керівником жодної комісії депутатської. Я думаю, що їм це не потрібно. Якщо їм потрібно якось впливати на комісію, ми робили зовсім по-іншому в області. Ми входили в одну комісію, там, наприклад, 5-6 чоловік. І хто вже голова комісії, секретар вже давало рішення. Нас 5 і ми голосували і так далі. А їх є 10, вони просто застовбять собі якусь одну комісію. Взагалі-то положено їм одну віддати по регламенту. Тому що опозиція завжди має комісію по регламенту. Але це таке діло. В міській раді так регламент прописаний, що любий може застопорити будь-яке питання. От в обласній раді, наприклад, порядок денний земельних питань не розглядалися на всіх комісіях обласної ради, тільки на земельний. По майну розглядалися на комісії по майну і приватизації. А в міській раді всі питання порядку денного розглядає кожна комісія на своєму засіданні. Кожна, любе. І тому, якщо застереження на комісії голосують, то питання виноситься на сесійний зал уже на голосування проти. Тому я думаю, що для того, щоб впливати на процеси прийняття порядку денного, не обов'язково бути головою комісії. І мій прогноз такий, що вони будуть 2 роки наращувати мускули і говорити, що от ми говорили так, от так і так. Пан Олексій, що про переможці виборів можна сказати? Я так само думаю, що вони підуть в опозицію. Тут питання в тому, що, по-перше, жодної більшості з рідним містом в принципі бути не може, тому що як цю картинку потім до ще питання Білика. Плюс Білик. Як цю картинку доносить до виборців, коли всі сили там таврували їх як колишніх регіоналів, а потім будуть об'єднатися. Це однозначно, що я не знаю насчет комісії, чи підуть вони в комісію, чи ні. Я думаю, що там вони вирішують. Так само вони будуть намагатися наростити політичний потенціал, причому саме на питаннях соціального плану, які, я думаю, що, на жаль, ці 2 роки будуть зростати ще більше, ніж зараз. Плюс, я думаю, що очевидно вже зараз розпочато в рідному місті процес пошуку нового лідера для рідного міста. Я не кажу, що там Дем'ян Халишин як проєкт звернув зовсім, але я думаю, видно, що це питання вже стоїть на порядку денному. Це в першу чергу, по-перше, є різниця між виборами в міську раду і виборами мера, різниця по результату. Якщо в міську раду результат є більш, ніж той, який би очікувався, то по меру, скоріше, ситуація трохи навпаки. Просто є ряд там політичних признаків того, що вже пошук іде. Хто це буде, таке. Це питання окремої футурологічної дискусії. Я думаю, що теж такі дєбрі залазити не буде. А з кого буде складатися власне провладна коаліція, це таке. Тут проблема в тому, що у нас є, по-перше, є фракція БПП, яка не однорідна. Є там люди з Народного фронту, є різні з Удару, і це дуже різні люди, як вони будуть голосувати, це взагалі окреме питання. Так само є фракції Самопомочі, Свободи і Народного контролю, які так само нові. І не мені вам розповідати, що так само невідомо, як люди з Самопомочі чи Свободи будуть голосувати в тій чи іншій ситуації. Я думаю, що буде певні полюси сили, які будуть трошки так притихші, але в потрібних випадках будуть просто мобілізувати тих депутатів, на яких в них є вплив. А вплив є дуже на багатьох. Я думаю, я ще раз кажу, що формально, є розділені за фракціями, а по голосуванню, якщо потім ми подивимося, будемо бачити, хто і як, і для чого голосує. Власне, на цій ноті ми можемо і завершити. Дійсно, не так довго нам чекати, принаймні першої сесії і розгляду перших питань, відповідно подивитися, які будуть... Кернес вже провів першу сесію в Харкові. Вілку в Кривому Розі, здається. Да. Мені залишається подякувати вам за дуже плідну і гостру розмову, дискусію. Мені здається, що було висловлено дуже багато цікавих думок, цікавих поглядів, піддано аналізу практично всі сторони цієї кампанії, яка була. І я сподіваюся, що, може через 100 днів роботи, ми ще раз зберемося і вже тоді ми зможемо вже з більш відкритими картами
подивитися, що воно вийшло. Хто Джокер? Да. Чи вгадали ми? Хто в колоді Джокер? Да. Ще раз велике вам спасибі за сьогоднішню розмову і велике спасибі глядачам каналу CHV TV за те, що дивилися нашу розмову. До зустрічі, до побачення.